Для режисера Анатолія Пундика постановка великодушного рогоносця Фернана Кромелінка стала другим після «Республіки на колесах» серйозним кроком в оновленні естетики Хмельницького обласного академічного музично-драматичного театру і у збагаченні палітри його виражальних засобів. П'єса – це всього-навсього текст. Цей текст треба зробити з рими. Так? Це метафори. Образи кожної сцени, взагалі всієї вистави, сценографія, до речі, я сам займаюся і сценографія, і костюми, я все робив сам. Великодушного рогоносця Анатолій Пундик прочитав не як історію ревнивця, божеволів на цьому ґрунті. Режисер показав згубну дію маніакальної ідеї, зробив зримим психологічний механізм зараження такою ідеєю фікс окремої людини і цілого суспільства. Дуже сподобалось зображення такого гіпертрофованого образу ревнивця. Настільки гіпертрофовано, що навіть простежується така лінія еволюції його божевілля, яке так умовно хвилями і надходить, і коли він бачить свою жінку, відходить знову назад. Тобто ось така знахідка режисера мені вельми сподобалася. Як би ви сформулювали, про що ця вистава? Про суперечності всередині кожної людини, про внутрішній конфлікт і про шляхи його вирішення. Дуже вдалим є музичне рішення Хмельницької вистави «За Кромелінком», до якого долучився головний диригент театру Леонід Деркач. Французька музика різних авторів і так далі. Тобто, і навіть мало того, прийшлося і своє дещо написати, яке було потрібне саме для вистави. Органічно. Яке органічно вплелося в виставу. Так, от. І я вважаю, що досить цікаво виглядає дійсно оркестр, як вже сказав Анатолій Петрович. Абсолютно незвичайно, до цього ми в такому плані ще не звучали. Хмельницька публіка прийняла нову роботу театру, який лише другий сезон очолює Анатолій Пундик, на ура. Хоча думки звучали різні. Ми вражені. Це хмельницькі театрали для нас подарували чергову виставу, прекрасна гра акторів. Ну, трошечки переіграно. Трошечки би хотілося більше такої реальності. Дуже неординарна така, цікава, інтригуюча вистава. Олександр Матросов, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.